Із зони антитерористичних дій у військовій формі повернулися додому рівненські волонтери. Цієї весни вони шукали на сході сім'ї, які прагнуть допомоги та захисту. Усім, кого знайшли, сьогодні вислали поштою необхідні речі для дітей. До Міжнародного дня захисту дітей ми зібрали речі для переселенців, для дітей, які в сім'ях атошників. Передали їх в Київ, Житомир, Маріуполь, Херсон, Хмельницький. Іграшки, одяг та книжки волонтери батальйону «Дар» збирали цілу весну. До них долучилися небайдужі сім'ї Рівненщини та діаспора українців із-за кордону. Благодійники кажуть, що зараз в Україні багато дітей, які постійно потребують допомоги. Також ми передаємо речі на школи-інтернати, які знаходяться в Рівненській області, та також які знаходяться в зоні в Донецькій та Луганській області, приближені до зони антитерористичної операції. Волонтери допомоги армії Рівне збирають речі постійно, і зараз так само є потреба в речах, ми знаємо, куди їх відправляти. До нас за добу звернулося більше сотні повідомлень, було написано, в особисті повідомлення, телефонні дзвінки були, і потреба в таких речах є. Пакунки від благодійників вже в дорозі. Волонтери діляться, що мріють, аби кожна річ дійшла до свого власника. На майбутнє прагнуть розширювати кордони допомоги дітям і заохочують усіх бажаючих приєднатись до цього. Аліна Примак, Павло Невесенко, у ритмі подій.